Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ніч на 25 березня на нафтобазі в російському Курську, Білгорода та Ростова почалися пожежі. Губернатори звинуватили у всьому ЗСУ. Безпілотники, які нібито атакував об'єкт. 90 тонн пального для окупантської армії знищено. Губернатор заявив, що внаслідок події, за попередніми даними, постраждалих немає. Унаслідок атаки українського БПЛА в Курському районі сталося загоряння на нафтобазі. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Усі спецслужби наразі працюють на місці. «Прошу зберігати спокій», написав Старовой. Також місцеві пабліки почали публікувати відео з місця подій, на яких можна побачити велику пожежу. Пожежу зафіксували і на Курській АЕС. Політолог із Вашингтону Андрій Піонтковський вважає, що є причини, які забороняють Путіну використати ядерну зброю. Але не все так просто. Наразі на аеродромах готують 5 ядерних бортів Ту-160. Ситуація напружена. Одразу після втрати 50 ракетоносців і літаків Путін проводить позачергову нараду. Реагуйте на тривоги. Піонтковський заявив наступне. Вірогідність застосування Росією ядерної зброї наближається до нуля, але все одно брязкають. Мої 4 так званих «ні» від Піонтковського. По-перше, це нічого не змінює у перебігу війни. Припустімо, він вдарить по якомусь українському місту, або, як тепер пропонують, по польській Познані, для того, щоб Америка, як вони розраховують, продемонструвала свою безпомічність, не відповівши. І тоді вона розвалиться. Цікавий, до речі, підхід до виправдання своїх злочинів. Як Путін сказав, ми помстимося Заходу за їх минулі та майбутні злочини. По-друге, Путіну пояснили американці ще в жовтні, що буде за цей удар, Путіна просто приберуть. Ще одна причина – Путін не має кнопки, яку можна натиснути. Щоб завдати ядерного удару, ця ядерна кнопка – це метафора. Ядерний удар вимагає взаємодії дюжини офіцерів Генерального штабу, рядових військ і так далі. Наступна причина – це категорична. Позиція Китаю, який дуже жорстко забороняє їм це робити. Але бачите, от таким ударом по Запорізькій ГЕС майже всі причини знімаються, зазначив Піонтковський. За словами політолога, Путін розлючений тією дією причин, які забороняють йому використовувати ядерну зброю. Більш вірогідно, що Путін може підірвати на територію Росії Курську АЕС і оголосити велетенську катастрофу в Росії і припинення війни. Те, що він не здатен, боїться і не зможе здійснити ядерний напад, посилює шанси його компенсаторної, якоїсь іншої катастрофи, на яку він може наважитись. Окрім того, є ще й інші опції схожих катастроф – титановий завод в Криму. Якщо Крим втрачається, пропадає, тоді до чортової матері, передамо його зараженим. Це серйозніше, ніж ядерна зброя, підкреслив Піонтковський. Нагадаємо, російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування балістичних ракет. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Продовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курскатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗСРФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок. На іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, зазначають у розвідці. ГУР припускають, що ці території війська РФ використовують у військових цілях для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, додають у розвідці. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!